Розділ сьомий Лев та Одноріг. Наступної хвилини в лісі з'явилися солдати. Спочатку вони бігли подвоє та по троє, а потім по десять-двадцять зразу, і нарешті їх з'явилося стільки, що вони, здавалося, заповнили весь ліс. А ліса сховалася за дерево, боячись, що її можуть затоптати, і звідти слідкувала за ними. Вона подумала, що зроду не бачила солдатів, які так нетвердо тримаються на ногах. Вони весь час спотикалися і де падав один, на нього валилися інші. Незабаром вся земля була вкрита купами людей. Потім пішла кіннота. Оскільки коні були на чотирьох ногах, то їм було легше, ніж піхоті, але навіть вони весь час спотикалися. І, як правило, варто було коневі спіткнутися, як вершник летів додолу. Безладдя зростало з кожною хвилиною, і Аліса дуже зраділа, коли вибралася з лісу на галявину. Там вона побачила білого короля, що сидів на землі і заклопотано щось писав у своєму записнику. Я послав усіх, радісно закричав король, коли побачив Алісу. Ти зустріла солдатів люба, коли йшла лісом. Так. Відповіла Аліса. Їх, мабуть, кілька тисяч. Точна кількість 4207 промовив король, зазираючи в записник. Я не зміг послати всіх коней, розумієш, бо двоє коней необхідні для гри. Також не послав двох гінців. Вони пішли до міста. Подивись на дорогу і скажи мені, чи бачиш ти там кого небудь? Нікого, повідомила Аліса. От би мені такі очі, заздрісно зауважив король. Ти здатна розгледіти нікого, і на такій відстані я ледве спроможний при такому світлі розгледіти когось. Аліса нічого цього не чула, бо все ще пильно вдивлялася на дорогу, заслонивши долонею очі від сонця. Тепер я бачу. вигукнула вона нарешті. Але він рухається дуже повільно. Які дивні пози він прибирає. Гонець, розчепіривши пальці, наче віяла, весь час підстрибував на ходу і скручувався, мов в угор. Нічого подібного, заперечив король. Це англосаксонський гонець, і він прибирає англосаксонські пози. Він робить це лише тоді, коли чимось задоволений. Його звуть Гейха. Це ім'я він вимовив як Гейо. У мене є милий на літеру Г, мені подобається в ньому на ГТ, мимоволі почала Аліса. Що він гарний, мені не подобається на «Г» те, що він гордий, я годую його гусятиною та горохом. Його звуть Гейха, і він живе? Він живе на горбі, просто додав король, який навіть гадки не мав, що цим приєднується до гри. Тим часом Аліса ніяк не могла пригадати назву міста на літеру Г. Другого гінця звуть Гатта. Мені необхідно мати двох гінців, ти знаєш, щоб вони могли приходити й вирушати в путь. Один приходить, другий вирушає. Як ви сказали, прошу? промовила Аліса. Це не викликає поваги, коли просять, зауважив король. Я лише хотіла сказати, що не розумію. Пояснила Аліса. Чому один має приходити, а другий вирушати в путь? Я тобі поясню, роздратовано повторив король, що мені треба двох гінців приносити і відносити вісті. Один приносить, другий відносить. В цю мить прибув гінець. Він дуже засапався і не міг вимовити ані слова, лише розмахував руками і робив королю якісь страшні гримаси. Цій панночці подобається, що твоє ім'я починається з г. сказав король, знайомлячи їх. Він сподівався відвернути цим від себе увагу гінця, але дарма. Гонець прибирав щодалі дивовижніші англосаксонські пози, і несамовито поводив на всі боки своїми великими очима. Ти мене лякаєш. скрикнув король. Мені млосно. Дай мені гусятини. Алісі було дуже смішно, коли гонець розкрив торбу, що висіла у нього через плече і подав королю хліб з гусятиною. Той жадібно проковтнув його. Ще. наказав король. Залишився лише горох, сказав гонець, зазирнувши в торбу. Давай горох, промимрив король кволим голосом. Аліса зраділа, побачивши, що після гороху король помітно ожив. Горох дуже допомагає при непритомності, зазначив король, плямкаючи. Я гадала, що краще бризкати холодною водою, зауважила Аліса, або нюхати сіль. Я не сказав, що тільки горох допомагає, відповів король. Я казав, що горох дуже допомагає. Проти цього Аліса не наважилася заперечувати. Кого ти обігнав на дорозі? продовжував король, простягаючи руку до гінця, щоб узяти ще гороху. Нікого, відповів гонець. Цілком вірно, підтвердив король. Ця панночка теж бачила його. Отже ніхто витко, ходить повільніше від тебе. Я стараюся з усіх сил, похмуро відповів гонець, і певен, що ніхто не ходить так швидко, як я. Він не може ходити так швидко, зауважив король, інакше він прибув би сюди раніше від тебе. Ну, ти вже віддихався, тепер розкажи, що трапилося в місті. Я скажу пошепки, промовив гонець і приставив до рота руки трубою, нагинаючись до вуха короля. Аліса жалкувала з цього приводу, бо їй теж хотілося почути новини. Та замість того, щоб говорити пошепки, гонець закричав на весь голос Вони знову завелися. Це так у тебе пошепки. вигукнув бідолашний король, що аж підскочив і затрусився. Якщо ти дозволиш собі таке ще раз, ти в мене заробиш. У мене в голові гуде, наче після землетрусу. Занадто легкий землетрус, подумала Аліса. Хто завівся? наважилася вона запитати. Хто ж іще Лев та одноріг, звичайно, пояснив король. Вони розпочали бійку за корону? Певна річ, відповів король. І найкумедніше те, що корона весь час залишалася у мене. Біжімо, подивимося. Всі побігли підтюпцем. А ліса на бігу повторювала про себе слова старої пісні боролись за корону, лев і одноріг. Лев однорога у місті переміг, несли їм люди всячину, хто хліб, а хто пиріг, а той, хто був сміліший, гнав їх за поріг. Той, хто перемагає, одержує корону. Ледве вимовила Аліса, бо від бігу в неї перехоплювало подих. Ось тобі й на ні. сказав король. Таке вигадаєш. Ох, будьте милосердні!» Благала задихана Аліса, пробігши ще деяку відстань. Зупинімося хоч на хвилинку, щоб трохи відсапнутися. Я достатньо милосердний, відповів король. Але це не моя влада. Бачиш, хвилина пролітає страшенно швидко. Це все одно, що намагатися зупинити хап хапа. Аліса так захекалася, що вже не могла говорити. Вони мовчки бігли. Доки не побачили великого натовпу, в центрі якого билися лев та одноріг. Вони здійняли таку куряву, що спершу Аліса не могла розпізнати, де лев, а де одноріг, проте швидко їй вдалося розгледіти ріг однорога. Вони зупинилися неподалік від того місця, де стояв Гатта, другий гонець, і слідкував за боєм. В одній руці він тримав чашку чаю, в другій шматок хліба з маслом. Він тільки вийшов з в'язниці і не встиг допити чай перед тим, як його ув'язнили. пошепки пояснив гейха Алісі, а там дають лише черепашки устриць, тому він, розумієш, дуже голодний і хоче пити. Як ти себе почуваєш, друже? продовжував він, ніжно обіймаючи Гатту. гатта озирнувся. І кивнув головою, продовжуючи жувати хліб з маслом. Тобі було добре у в'язниці, друже? запитав його Гейха. Гатта знову озирнувся. Кілька сльозинок скотилися по його щоках, але він не сказав ані слова. Ти що не вмієш говорити? нетерпляче крикнув Гейха. Але Гатта продовжував мовчки жувати, запиваючи чаєм. Та говориш. Грибнув король. Як іде бій. Ага, та зробив відчайдушне зусилля і проковтнув великий шматок хліба з маслом. Бій проходить дуже добре, відповів він, мало не вдавившись. Кожен з них був збитий з ніг близько 87 разів. Тоді, мабуть, скоро принесуть білий та чорний хліб? наважилася запитати Аліса. Його вже принесли. Пояснив Гатта мені дали цей шматок звідти. В цей час бійка припинилася. Лев та одноріг посідали задихані. Король оголосив Перерва на десять хвилин, щоб відновити сили. Гейха і Гатта, не гаючись, почали розносити блюда з білим та чорним хлібом. Аліса взяла шматочок покуштувати, але хліб був дуже черствий. Не думаю, що вони будуть ще битися сьогодні, звернувся король до Гати. Піди й скажи, щоб починали бити в барабани. А гатта пішов, стрибаючи, мов коник. Деякий час Аліса мовчки дивилася йому вслід. Раптом вона пожвавішала. Дивіться, дивіться, закричала вона, нетерпляче вказуючи пальчиком. Он біжить біла королева. Вона вилетіла стрілою, он з того лісу. Як швидко ці королеви вміють бігати? За нею, безперечно, хтось женеться, зауважив король, навіть не озираючись. В цьому лісі повно ворогів. Хіба ви не побіжете їй на допомогу? запитала Аліса, страшенно здивована тим, що він ставиться до цього так спокійно. Не варто, не варто, відповів король. Вона бігає занадто швидко. Це все одно, що намагатися зловити хап хапа, але я напишу пам'ятну записку відносно неї, якщо хочеш. Вона таке лагідне, добре створіння, ніжно повторив він про себе, розкриваючи записника. Створіння пишеться через два н. В цю мить одноріг пройшов повз них, засунувши руки в кишені. На цей раз я взяв над ним гору. Звернувся він до короля, ледве зиркаючи на нього. «На силу!» – відповів роздратовано король. Ти не мав права колоти його рогом, розумієш? Але це не заподіяло йому шкоди. недбало зауважив одноріг і пішов собі. Раптом його погляд упав на Алісу. Він рвучко повернувся і деякий час стояв, розглядаючи її з виразом глибочезної огиди на обличчі. Що це таке? нарешті запитав він. Це дівчинка, нетерпляче пояснив Гейха і виступив перед, щоб відрекомендувати її. При цьому він простяг руку в її бік на англосаксонський манір. Ми знайшли її лише сьогодні. Це така її натуральна величина. Я завжди думав, що такі дивогляди існують лише в казках, сказав одноріг. Вона жива. Вона вміє розмовляти, урочисто відповів Гейха. Одноріг замріяно подивився на Алісу і звелів Говори, дівчинко. Аліса почала, мимоволі посміхнувшись. Ви знаєте, я також завжди думала, що одноріг лише потвора сказок. Мені ніколи не доводилося бачити їх живих. Ну, раз ми побачили одне одного, сказав одноріг. Я згоден повірити в твоє існування, якщо ти повіриш у моє. Домовилися. Добре, якщо вам так хочеться, погодилася Аліса. Ну, давай кекс з ізюмом, продовжував одноріг, звертаючись до короля. Чорний хліб не для мене. Певна річ, певна річ, забурмотів король і поманив пальцем гейху. Розв'язуй торбу. шепнув він швидше. Та не, не ту. Це з горохом. Гейха вийняв з торби великий кекс і дав його подержати Алісі. Потім дістав блюдо і ніж. Аліса не могла зрозуміти, як все вміщалося там. Це, схоже, думала вона, на фокус. Тим часом до них підійшов Лев. У нього був стомлений і сонний вигляд, очі напівзаплющені. «Що це таке?» запитав він, ліниво блимаючи очима на Алісу. У нього був низький, густий бас, що нагадував гудіння великого дзвона. Ага. Ну, що це таке? зрадів одноріг. Ні за що не вгадаєш. Я і то не вгадав. Лев стомлено подивився на Алісу. Ти тварина, рослина чи мінерал? запитав він, позіхаючи на кожному слові. Це казкова потвора. вигукнув одноріг раніше, ніж Аліса встигла відповісти. Ну, тоді потворо, роздай кекс, сказав Лев і ліг, поклавши голову на лапи. А ви сідайте!» – до короля та однорога. Кекс будемо ділити справедливо, знаєте. Король був сам не свій від думки, що йому доведеться сісти між двох величезних створінь, але іншого місця не було. От зараз би нам влаштувати бій за корону, зауважив одноріг, нишком позираючи на корону. Король так тремтів, що вона ледве трималася в нього на голові. Я б легко переміг, заявив Лев. Я не сказав би, заперечив одноріг. Мовчав би ти. Я за тобою гнався через все місто, ти курча, сердито відповів Лев, наполовину підводячись. Тут втрутився король, щоб запобігти сварці. Він так хвилювався, що у нього тремтів голос. Через все місто. вигукнув він. Ого, далеченько. Ви бігли через старий міст чи через базар. Старого мосту видно краще. Хіба я знаю. Прогарчав Лев, лягаючи знов. В такій куряві нічого не видно. Довго ще ця потвора буде різати кекс. Аліса вмостилася на березі струмочка, поставила на коліна величезне блюдо і старанно розрізала кекс ножем. Це страшенно неприємно, промовила вона у відповідь на зауваження Лева. Вона починала звикати до того, що її називають потворою. Я вже відрізала кілька шматків, але вони вперто приростають до кексу. Ти не знаєш, як треба знаходитися коло дзеркального кексу, зауважив одноріг. Спочатку роздай його, а потім поріжеш. Це звучало безглуздо, але Аліса підвелася і принесла кожному блюдо. При цьому кекс сам розділився на три частини. А тепер розріж його. Запропонував Лев, коли вона повернулася на своє місце з порожнім блюдом. Я протестую. Це несправедливо. вигукнув одноріг. Аліса в цей час сиділа з ножем в руці. Неспроможна зрозуміти, з чого починати. Потвора дала Левові вдвічі більший шматок. Проте вона нічогісінько не залишила для себе. сказав Лев. Ти любиш кекс з ізюмом потворо?» Перш ніж Аліса встигла відповісти, почувся барабанний бій. Вона не могла зрозуміти, звідки долинав цей гуркіт. Здавалося, він заповнив все навкруги. Від гуркоту в неї гуло в голові і позакладало вуха. Перелякана, вона скочила на ноги, перестрибнула через струмок і встигла помітити лише, як Лев та одноріг схопилися на ноги дуже розлютовані, що перервали їхній бенкет. Потім вона впала на коліна і заткнула вуха, прагнучи врятуватися від жахливого гуркоту. Якщо це не вижене їх з міста, подумала вона, тоді ніщо не вижене. Розділ восьмий. Це мій власний винахід. Згодом гуркіт поступово завмер. Настала мертва тиша. Аліса трохи злякано підвела голову. Ніде не було ні душі. Вона навіть подумала, що їй лише приснилися лев одноріг та дивні англосаксонські гінці. Проте коло неї лежало велике блюдо, на якому вона намагалася порізати кекс. Значить, це був не сон, подумала вона, а може, все взагалі відбувається у вісні? Проте я сподіваюся, що все сниться мені, а не червоному королю. Я не хочу бути персонажем з чужого сну. Провадила вона жалібно. Мені дуже кортить розбудити його і побачити, що трапиться після цього. Цю мить її роздуми увірвалися, бо почулися вигуки Гей, гей, шах. В її бік галопом скакав вершник в червоних латах, розмахуючи величезним кийком. Порівнявшись з нею, кінь раптово зупинився. Я беру тебе в полон. гукнув вершник і шкереберть полетів з коня. Хоч і як Аліса злякалася, ще більше в цю мить боялася вона за нього і схвильовано слідкувала, як він знову забирався на коня. Коли той зручно мостився в сідлі, він почав знову Я беру. Але тут почувся інший голос Гей, гей, шах. Аліса здивовано озирнулася на нового супротивника. Цього разу показався білий вершник. Він зупинився поруч за лісою і так само скотився з коня, як і червоний вершник. Потім він знову сів у сідло, і обидва вершники деякий час мовчки дивилися один на одного. Аліса трохи збентежено позирала то на одного, то на другого. Я забрав її в полон, ти знаєш, промовив нарешті червоний вершник. Так, але після цього я звільнив її, відповів білий вершник. Ну що ж, доведеться битися за неї, сказав червоний вершник, взяв шолом. Він висів на сідлі і формою нагадував кінську голову і зодяг його. Ти, звичайно, будеш дотримуватися правил бою, зауважив білий вершник, також зодягаючи шолом. Я завжди дотримуюся їх, відповів червоний вершник. Вони так люто кидалися один на одного, що Аліса, захищаючись від ударів, сховалася за дерево. Цікаво, які в них правила бою, говорила вона про себе. Вона стежила за боєм, крадькома визираючи з своєї схованки. Перше правило. Здається, полягає в тому, що коли один вершник влучає в іншого, він вибиває його з сідла, а якщо він промахнеться, то падає сам. Друге правило, мабуть, полягає в тому, що вони тримають кийки в руках, як панч та Джуді, з яким гуркотом вони падають, наче ціла купа камінних щепців падає на решітку, а які спокійні коні. Ще одне правило, якого Аліса не помітила. Полягало в тому, що вони завжди падали на голову. Бій закінчився тим, що обидва вершники впали поруч з торчма. Потім вони підвелися, потиснули руки, і червоний вершник скочив на коня і поскакав геть. Блискуча перемога, правда? запитав білий вершник, коли підійшов захеканий до Аліси. Не знаю, невпевнено відповіла Аліса. Я не хочу бути полонянкою, хочу бути королевою. «Ти й будеш нею, коли перейдеш ще один струмок, заспокоїв її білий вершник. Я буду супроводити тебе до кінця цього лісу, потім я мушу повернутися, розумієш, там кінчається мій хід. Щиро дякую, промовила Аліса. Допомогти вам зняти шолом? Видно було, що самому йому з цим не впоратися. Нарешті їй вдалося звільнити його від шолома. Ой, аж дихати стало легше, сказав вершник і пригладив долонями розпатлене волосся, повертаючи ніжне обличчя з великими лагідними очима в бік Аліси. Вона подумала, що ніколи в житті не бачила такого дивного солдата. Він був задягнений в дерев'яні лати не по зросту. А збоку в нього висіла через плече соснова скринька якоїсь дивної форми. Вона висіла до гори дном, і кришка була відкрита. Аліса з цікавістю дивилася на неї. Я бачу, тобі подобається моя скринька, сказав вершник дружнім тоном. Це мій власний винахід, я тримаю в ній одежу та їжу. Розумієш? Я ношу її догори дном, щоб у дощ в неї не потрапила вода. Але речі можуть випасти з неї? лагідно зауважила Аліса. Ви знаєте, що кришка відкрита? Я не знав про це, відповів вершник, і по його обличчю пробігла тінь досади. Тоді, мабуть, всі речі випали, а скринька без них ні до чого. З цими словами він одчепив її. Вже збирався шпурнути в кущі. Раптом в нього майнула якась думка, і він обережно закинув скриньку на дерево. Ти здогадуєшся, чому я так зробив? звернувся він до Аліси. Аліса похитала головою. Я сподіваюся, що бджоли влаштуються в ній, тоді в мене буде мед. Але у вас на сідлі висить вулик, чи щось схоже на нього, зауважила Аліса. Так, це дуже гарний вулик, невдоволено промовив вершник. Один з найкращих, але досі жодна бджола навіть близько не підлетіла до нього. А он той мишоловка. Може, то миші відганяють бджіл, а може, бджоли мишей, не знаю. А цікаво, навіщо вам потрібна мишоловка? сказала Аліса. Навряд щоб якась миша. Забралася на спину коневі. Може, й так, відповів вершник. Але якщо вони таки заберуться, я не хочу, щоб вони тут бігали. Розумієш, провадив він, помовчавши. Краще бути готовим до всього. Саме тому у коня є онті крильця на ногах. Але навіщо вони? запитала страшенно зацікавлена Аліса. «Щоб?» Оберігати від укусів акул, відповів вершник. Це мій власний винахід. А зараз допоможи мені сісти на коня. Я доїду з тобою до кінця лісу. Е, для чого в тебе це блюдо? Для кексу з ізюмом, пояснила Аліса. Краще взяти його з собою, сказав вершник. Якщо нам попадеться кекс, блюдо буде під рукою. Допоможи мені засунути його в торбу. Довгенько довелося їм морочитися з тим блюдом, хоч Аліса дуже старанно тримала відкриту торбу, але вершник страшенно незграбно засовував блюдо. Кілька разів він сам падав в торбу. Е, торба занадто переповнена, розумієш? пояснив він, коли вони нарешті засунули блюдо. У ній дуже багато свічників. Е, він повісив торбу на сідло, на якому вже висіли пучки моркви, камінні щипці і багато інших речей. Сподіваюся, волосся в тебе міцно держиться на голові, продовжував він, коли вони рушили. Як і у всіх, посміхнулася Аліса. Навряд чи цього досить, сказав він занепокоєно. Тут надзвичайно кріпкий вітер, кріпкий, як бульйон. А ви винайшли спосіб уберегти волосся від здування вітром? запитала Аліса. Ще ні, відповів вершник. Але я знаю спосіб уберегти його від випадання. Я дуже хочу знати його. Дуже. Треба взяти тростинку, пояснив вершник. І хай волосся плететься по ній вгору, як повзучі рослини. Чому випадає волосся? Тому що воно звисає вниз. Адже ніщо не падає вгору, вірно? Цей засіб я сам винайшов. Можеш перевірити його на собі, коли хочеш. Нічого хорошого Аліса не вбачала в цьому засобі, тому кілька хвилин йшла мовчки, дивуючись, як таке могло спасти йому на думку. Час від часу вона зупинялася, щоб допомогти вершникові, бо з нього був такий поганий їздець. Як тільки кінь зупинявся, що траплялося дуже часто, вершник Сторч летів через його голову, а коли кінь рушав, робив він це завжди дуже раптово. Вершник перекидався назад. Якби не це, він загалом тримався на коні досить добре, коли не враховувати його звички, звалюватися з коня на бік. Найчастіше він падав на той бік, де йшла Аліса. І вона швидко зрозуміла, що найкраще для неї триматися далі від коня. Боюся, що у вас невеликий досвід у верховій їзді, наважилася вона сказати, коли допомогла йому підвестися після п'ятого падіння. Це зауваження здивувало і навіть трохи образило вершника. Чому ти так думаєш? запитав він, коли видряпався на коня. Чепившись однією рукою за волосся Аліси, щоб не звалитися на другий бік. Тому що досвідчені вершники не падають з коня так часто. Я маю величезний досвід, поважно мовив вершник. Величезний досвід. Аліса не знайшла нічого кращого у відповідь, як справді, але сказала це якомога щиріше. Після цього. Вони деякий час продовжували свій шлях мовчки. Вершник заплющив очі і щось бубонів про себе, а Аліса занепокоєно очікувала, що він впаде знову. Велике мистецтво верхової їзди, раптом голосно почав вершник, розмахуючи правою рукою. Полягає в умінні зберігати. Тут речення обірвалося так само раптово, як і почалося. Бо вершник полетів сторчма і важко гепнувся головою об землю перед самим носом Аліси. Цього разу вона зовсім перелякалася і запитала занепокоєним голосом, підводячи його Сподіваюся, кістки цілі. Нічого не варто й згадувати, відповів вершник, ніби дві чи три зламані кістки дурниця. Велике мистецтво верхової їзди, як я сказав, Полягає в умінні зберігати рівновагу. Ось так розумієш. Він випустив поводи і витяг руки, показуючи Алісі, як це робиться. Цього разу він гепнувся на спиду прямо під ноги коня. Величезний досвід. повторював він весь час, поки Аліса допомагала йому підвестися. Величезний досвід. Все це занадто безглуздо. скрикнула Аліса, бо в неї увірвався терпець. Вам потрібен дерев'яний кінь на колесах. Ось що вам потрібно. А, а він ходить спокійно, страшенно зацікавився вершник. Він своєчасно встиг вхопитися за шию коня і цим уберегтися від нового падіння. Набагато спокійніше від живого коня. Відповіла Аліса крізь сміх, якого вона не могла стримати. Треба придбати такого коня, сказав собі вершник в задумі. Одного або двох декілька. Після короткої мовчанки вершник почав знову. Я дуже здібний винахідник. Ось зараз ти, мабуть, помітила, коли підводила мене останнього разу, що я був дуже замислений. Ви були трошки похмурі. Відповіла Аліса. Ну от, я саме тоді розробляв новий спосіб перелазити через ворота. Хочеш знати його? Так, дуже хочу, увічливо погодилася Аліса. Ось у чому він полягає, розповідав вершник. Розумієш, я сказав собі, все залежить від ніг. Голова розташована достатньо високо. Отже, спочатку я чіпляюся головою за верх воріт. Тепер голова на потрібній висоті. Тоді я стаю на голову, отже, і ноги вже достатньо високо. Розумієш? От і кінець. Розумієш. Так. Коли ви це все поробите, це буде кінець, погодилась замислена Аліса. Але чи не здається вам, що це досить важкий спосіб? Я ще не перевіряв його, поважно відповів вершник. Тому не можу нічого сказати, напевне, але боюся, що він буде справді важкуватим. І його так схвилювала ця думка, що Аліса поспішила змінити розмову. Який дивний у вас шолом, весело сказала вона. Це також ваш винахід? Вершник з гордістю подивився на шолом, який висів на сідлі. Так, відповів він. Але я винайшов ще кращий. Схожий на голову цукру. Коли я носив його, то якщо б падав з коня, шолом одразу ж діставав до землі. Отже, я падав дуже коротку відстань, розумієш? Щоправда, існувала небезпека провалитися в нього. Одного разу зі мною трапилося це. Найгірше було те, що, перш ніж я встиг вилізти, другий білий вершник під'їхав і зодяг його. Він подумав, що це був його власний шолом. Вершник розповідав все це з такою урочистістю, що Аліса не наважилася сміятися. Боюся, що йому було, мабуть, боляче, сказала вона тремтячим голосом. Коли ви були у нього на голові? Звичайно, мені довелося брикатися, серйозно пояснив вершник. Потім він скинув шолом і немало часу минуло. Доки мене вийняли звідти. Я застряв так міцно, як, як кремінь, розумієш? Але це зовсім різні види міцності, заперечила Аліса. Вершник похитав головою. Запевняю тебе, що тоді я спробував на собі всі види міцності, сказав він. Говорячи це, він збуджено звів руки догори і в ту саму мить скотився з сідла. І полетів вниз головою прямісінько в глибокий рівчак. А ліса підбігла на край рівчака, шукаючи вершника. Це падіння дуже злякало її, адже деякий час перед цим він тримався в сідлі досить добре. Вона боялася, що цього разу він насправді забився. Проте, хоч їй видно було лише його п'яти, вона з полегшенням почула, що він продовжує розмовляти своїм звичним голосом. Всі види міцності, повторив він. Але він мав бути обережнішим і не зодягати чужого шолома, та ще й з людиною всередині. Як ви можете так спокійно розмовляти, стоячи вниз головою? запитала Аліса, коли витягла його з рівчака і поклала на краю. Вершника дуже здивувало таке питання. Яка різниця, де знаходиться моє тіло? промовив він. Мій мозок все одно продовжує працювати. Навпаки, чим довше я залишаюся вниз головою, тим більше винаходів я роблю. Але найрозумніше з усього, що я винайшов, провадив він, побовчавши, було створення нового порога за обідом. Щоб його встигли приготувати на наступний обід, зауважила Аліса. Нічого собі спритність? Та ні, не на наступний обід. Заперечив вершник повільно, замислившись. Певна річ, не на наступний обід. Ну, то наступного дня. Ви ж не будете двічі їсти пиріг за одним обідом. Ем, ні, не наступного дня, повторив вершник так само, як і раніше. Не наступного дня, правду кажучи, продовжував він, опустивши голову все тихіше і тихіше. Цей пиріг, гадаю, взагалі не буде спечений, і не думаю, що його спечуть коли-небудь, а тим часом це був дуже вдалий пиріг. З чого ви хотіли його зробити? запитала Аліса, сподіваючись підбадьорити його, бо бідолашний вершник зовсім похнюпив голову. Перш за все береться про макашка, відповів вершник, зітхаючи. Боюсь, вона не дуже смачна. Е, сама по собі ні, перебив вершник нетерпляче. Але ти навіть не уявляєш, як смачно виходить, коли її змішати з порохом та сургучем. Ну, я мушу тут залишити тебе. Вони саме дійшли до кінця лісу. А ліса розгублено подивилася на нього. Вона думала про пиріг. Ти засумувала, зауважив вершник занепокоєно. Давай я заспіваю пісню, щоб розвеселити тебе. А вона дуже довга, поцікавилася Аліса, бо за цей день вона вислухала чимало віршів. М -м довга, сказав вершник. Але дуже, дуже гарна. Хто б не послухав її, у кожного або виступають сльози на очах, або. Або що? перепитала Аліса, бо вершник раптом замовк. А -а -аб або ні, зрозуміло. Ця пісня відома під назвою Риб'ячі очі. Так називається пісня, правда? запитала Аліса, вдаючи, що їй цікаво. Та ні, ти не розумієш, дещо роздратовано відповів вершник. Вона лише відома під такою назвою, а насправді назва у неї старий дідусь. Отже, мені треба було спитати, це так зветься пісня? Поправила себе Аліса. Нічого подібного. Це зовсім інша річ. Пісня зветься, що і як, але це так лише зветься. Зрештою, яка ж це пісня? запитала Аліса, цілком спантеличена. До цього я й веду, відповів вершник. Насправді це пісня «Коловоріт». музику я написав сам. Сказавши це, він зупинив коня і кинув поводи йому на шию, потім він почав співати. Відбиваючи такт рукою. На його лагідному, придуркуватому обличчі грала ледь помітна усмішка, ніби він втішався власною музикою. З усіх див, які Алісі доводилося бачити за свою подорож по зазеркальній країні, це видовище запам'яталося їй найкраще. Через багато років вона пригадувала всю картину, наче це відбувалося лише напередодні. Вона бачила лагідні сині очі і добру посмішку вершника. Сонячне проміння з заходу позолотило його волосся, яскраво освітило лати, сяй яких сліпило Алісі очі. Тінь з опущеним поводом на шиї повільно йшов, щепаючи траву у неї під ногами. Темні тіні лісу позаду. Все це чітко відбилося в її пам'яті. А вона, заслонивши долонею очі, прихилилася до дерева і дивилася на цю дивну пару, слухаючи, мов у вісні сумну мелодію пісні. Але мелодія не його власна, сказала вона собі це мелодія пісні, я все віддам, не поскуплюсь. Вона слухала дуже уважно, але жодна сльозинка не виступала в неї на очах. Я все скажу, не потаюсь, таїтися не слід. Я бачив, як старий дідусь сидів коло воріт. Хто ти із чого ти живеш? у діда я спитав. І все, що він відповідав, я мимо вух пускав. Старий сказав Я в ячмені метелики ловлю, І з ними страх, які смачні вареники ліплю. Я продаю їх морякам в погоду штормову і признаюся щиро вам, із сього я живу. Та я придумував якраз, як вуха зеленить і як би віяло зробить, щоб добре їх закрить. І через те я не розчув, що говорив дідусь. Розповідай же, я гукнув, та в лоб його лунусь. І знов залебедів дідок. Живу собі роблю. Як де знайду гірський струмок, візьму та й підпалю, хоч роблять із тієї води помади дорогі, але за всі мої труди я маю три шаги. Та я роздумував тоді, ви знаєте над чим, як, ївши глину на воді, зробитися гладким. І знову добре я труснув дітка, що зморх, як гриб, розказуй швидше. Я гукнув, з чого їси ти хліб? Збираю очі риб'ячі на лузі у лозі. Вставляю їх у гудзики, бо я такий кудзі. Я продаю їх дешево, по шелегу за сто. Хороші гудзики, та ба, їх не бере ніхто. Я раків на сільце ловлю, копаю пиріжки, з горбів колеса я роблю, а з ям роблю діжки. А так живу, труджусь весь час, так заробляю гріш. Охоче вип'ю я за вас вгостіть мене скоріш. Це я почув, бо вже скінчив роздумувать над тим, як можна ржу, змиваль з мостів, вином міцним, густим. Спасибі, діду, розказав мені ти що й як. І ще спасибі, що бажав, ти випить на дурняк. Тепер. Коли не нарошне я пальця причавлю, або ногою на гвіздок зненацька наступлю, або як з'їм, бува, чого, І заболить живіт, я плачу так, що ого. го, -го Бо я пригадую того дідусика плаксивого, як голубочка сивого, як ворона храпливого, як буйвола хропливого, на очі моготливого, на речі лепетливого, від старості хитливого. Від горя юродивого, дітка старенького того, що бачив я давно його колись біля воріт. Коли вершник проспівав останні слова балади, він підібрав поводи і повернув коня на дорогу, якою вони прийшли. Тобі залишилось пройти всього кілька ярдів, сказав він. Зійдеш з горба, потім перейдеш он той струмок, і там будеш королевою. Але постій трошки і проведи мене, додав він, коли Аліса нетерпляче повернулася в тому напрямку, куди він вказував. Я швиденько, ти почекай, доки я доїду до он того повороту, і помахаєш мені хусточкою. Бачиш, мені здається, що це підбадьорить мене. Звичайно, почекаю, погодилася Аліса. Я дуже вдячна вам за те, що ви поїхали проведжати мене так далеко, і за пісню теж. Вона мені дуже сподобалася». Сподіваюся, що сподобалася, з сумнівом промовив вершник. Але я думав, що ти будеш дужче плакати. Отже вони потиснули одне одному руки, потім вершник повільно поїхав у ліс. Сподіваюсь, мені недовго доведеться чекати, поки він доїде. Сказала собі Аліса, слідкуючи за ним поглядом. Ну, от він упав, як завжди, сторчма, але він досить легко забрався в сідло, це завдяки тому, що там навішано так багато всіляких речей. Так вона стояла, розмовляючи сама з собою, і стежила поглядом, як кінь повільно йшов по дорозі. Вершник звалювався з нього то на один, то на другий бік. Після четвертого чи п'ятого падіння він досяг повороту. Тоді Аліса помахала йому хусточкою і підождала, доки він зник з очей. Сподіваюсь, це підбадьорило його, промовила вона і побігла з горба вниз. Швидше до останнього струмочка, а за ним я вже буду королевою. Як велично це звучить. Через кілька кроків вона була на березі струмка. Нарешті вже восьмий квадрат. крикнула вона, стрибаючи через струмок. Вона впала на м'яку, як мох галявину, по якій були розкидані грядки з квітами. Ох! Я така рада, що попала сюди, а що це в мене на голові? вигукнула вона зляканим голосом, мацаючи руками щось дуже важке, що міцно прилягало до волосся. І як воно могло опинитися тут без мого відома? запитувала вона себе. Вона зняла ту річ з голови і поклала її собі на коліна з метою дізнатися, що ж воно таке. Це була Золота корона.